Прогноз погоди на середу, 14 червня. Схід сонця 4 година 54 хвилини, захід 20 година 50 хвилин, місяць у Водолії, 20-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 8,4 в Миколаєві був зафіксований у 1955 році, а найвищий – плюс 33,2 у 1998 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 23%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 25 градусів.